Робота сценариста важка та відповідальна. Адже насамперед від нього залежить, сподобається фільм глядачам чи ні. У Голлівуді представники цієї професії заробляють від 100 тисяч до 1 мільйона доларів за проєкт. Щоб нікому не платити, американський блогер вирішив протестувати штучний інтелект на креативність і замовив йому сценарій. Заради цього блогер згодував йому серію про Гаррі Поттера, сценарії «Зоряних війн» і романи Стівена Кінга. Комп'ютер проаналізував тексти та видав власну історію, яку завзятий американець перетворив на короткометражний мультфільм. Сюжет вийшов смішним та безглуздим, а серед героїв є стіл-суддя і дівчинка, яка носить спартанську броню поверх піжами. Цікаво, яку б історію розповів штучний інтелект, переглянувши «Чорнобиль» та «Гру престолів»?